Одеський припортовий впритул наблизився до продажу. До кінця липня його мають приватизувати. Сьогодні через низьку ціну на продукцію підприємства завод працює у збиток, а половина потужностей зупинена. Однак приватні інвестори з оборотами у мільярди доларів цікавляться об'єктом. Нині заводом цікавляться близько 5 великих інвесторів. Поки я задоволений динамікою. Вона досі не розкручена повністю. Піковий момент ще не настав. У планах фонду держмайна цьогоріч виставити на продаж центр енерго та декілька теплоелектроцентралей. Проте голова відомства каже, потрібно ще почути позицію нового уряду. Інвестори займали вичікувальну позицію, хотіли зрозуміти, коли буде уряд, його склад і що буде. Я дуже хочу почути від нового прем'єра та міністрів заяву про те, що шлях приватизації не змінений. А навпаки, ми будемо набирати темпів, спрощувати законодавство, отримувати більше компаній на приватизацію. А приватизовувати в Україні є що? 3,5 тисячі державних підприємств. Половина з них стратегічні. Проте цей перелік хочуть переглянути, бо у ньому є давно ліквідовані підприємства. Державні підприємства – це одне з найбільших джерел корупції і політичного тиску. І, власне, для того ми пропонуємо парламенту скоротити перелік об'єктів, які не підлягають приватизації. Ми пропонуємо зараз в першу чергу виключити звідти підприємства портової інфраструктури і аграрного сектора, а також виключити ті підприємства, які фактично вже не існують. На підприємствах, що залишаться у власності держави, потрібно покращувати управління. Позитивні приклади вже є. Заступник міністра економіки розповідає, після запровадження ретельнішого нагляду за держкомпаніями, переведення їх на закупівлі через систему ProZorro та підвищення зарплат топ-менеджменту, фінансовий результат значно покращився. Наприклад, якщо у 2014 році 17 найбільших державних підприємств генерували збиток у 7,5 мільярдів гривень, то у 2015-му їх заробіток став плюсовим. Плюс 10 мільярдів – це покращення фінансового результату. Чи мало це, чи багато – тут питання відносне. Ми вважаємо, що державні підприємства можуть приносити державі мільярди дивідендів і мільярди інвестицій в оновлення інфраструктури, збільшення видобутку газу, покращення в кінці кінців якості послуг, які ці державні підприємства надають. Цьогоріч фонд держмайна розраховує отримати мінімум 20 мільярдів гривень від приватизації. У бюджеті закладено дещо менша сума. Шлях до великої приватизації в Україні має відкрити перша ластівка – Одеський припортовий завод. Дар'я Вершиленко, Ігор Коркодим, UATV.